Все, добре, ми вас почули. Ми вас почули, я хочу Депутати ще не встигли розпочати свою роботу, а в сесійній залі вже гаряче. Активісти буквально з перших хвилин штурмують депутатів. Першим під приціл, звісно, потрапляє голова, а потім решта. Люди відстоюють збереження зелених зон. Першочергово згадують так звану кірпічку. І хоч це питання у переліку другого пленарного засідання, протестувальники вимагають негайного його розгляду, бо ж не вірять у законність рішення. Не треба інсинуацій з цього питання. Не потрібно продовжувати відкладати вирішення цього питання. Це питання потрібно вирішити так само, як питання кирпічки, оскільки це ті самі зелені зони. То ми вимагаємо із цього приводу висловлення публічних позицій кожної з фракцій. Оскільки ви є представниками громади, ви маєте дослухатися до вимог громади. Ставіч, я була на вашій земельній комісії, де ваші депутати, ваші критичні зауваження до уваги не взяли. І один з них, пан Люба, сказав мені, а ви що, хочете все по закону? Так от, ми вам заявляємо, ми хочемо все по закону. Це зелена зона. Міський голова запевняє, забудови не буде. Вже направили листа орендарям території щодо скасування оренди, але навіть депутати у це не вірять. Наполягають додатково проголосувати за письмове повідомлення орендарям. Сьогодні до закінчення робочого дня лист і фірмі орендарю цієї землянки про те, що міськрада не бажає продовжити договір оренди з тим, щоб ця земля повернулася у власність громади і там можна було влаштувати сквер. Не оминув скандал і роботи перевізників, яким депутати хоч і з другої спроби, але погодили виділити понад 22 мільйони гривень компенсації за пільговий проїзд пасажирів. Під час скандалу містяни звинувачують мера, що гроші підуть його дружині. Згадала і про болюче питання електронних квитків за проїзд. За 26. Цього автобус, до цього проекту рішення поступили критичні зауваження. Критичні зауваження. Голосуємо за критичні зауваження. Власнику автобус. Я надам слово. І після цього виходить, що ці кошти... Шановні колеги, голосуємо за критичні зауваження. У нас немає Мій дати спочатку перед голосуванням, від мій голосування. Ну, як це називається? Ви порушуєте регламент. Ну, що це? Перевізників, які взагалі вирішають на пільгове. За 21 рішення прийнято. Лише електронний квиток має дати об'єктивну картину. Оскільки зараз ми виступаємо за те, що підприємці треба підтримувати, але не малювати цифри з неба. Електронний квиток, він покаже об'єктивний результат, скільки людей було перевезено, і ми тоді виплатимо їм кошти. Якщо б було бажання, я знову ж таки повторюю, за 2 роки це можна було зробити. Бажання просто немає. Та й на цьому пристрасті не вщухають. Конфлікт вибухає довкола фінансування капремонту багатоквартирних будинків. Звучать варіанти, що жителі мають доплачувати 5, 10 чи 20% вартості. Перші два критичні зауваження депутати не погодили, то жителям доведеться сплачувати по 20%. Голова зауважує, що це цілком демократична вартість. Приміром, у сусідніх областях вона куди більша. На наступному році буде менше коштів в бюджеті нашого міста для того, щоб охопити більшу кількість будинків, в яких можна провести ці капітальні ремонти, покривель, водопостачання, водовідведення та електрощитових. Саме з цією метою ми прийняли рішення про збільшити участь співфінансування мешканців багатоквартирних будинків. Стосовно інших обласних центрів нашої країни, то в нашому місті це найнижчий відсоток. Івано-Франківська, Львів, я був декілька днів у відрядженні в Луцьку, там співфінансування на рівні 30%. Здавалося, після тих заяв та звинувачень місцям, які сипалися на депутатів, більше нема чому дивуватися. Та тут вже не витримав сам депутатський корпус. Не виконується робота в інтересах громади, неефективно використовуються кошти, нічого не робиться в галузі туризму. Про це заявив депутат Ужгородської міської ради Микола Сюсько. Ужгород більше 2 роки говорить, що Ужгород має бути туристичним містом. Що зроблено в даному напрямку? Чи в нас є спеціалісти всеукраїнського масштабу, Ковань, Шандор, чи залучили когось із них до процесу розробки програми розвитку туризму? Ні, особисто з ними спілкувався, особисто їх питав. Сьогоднішній день робиться багато чого в місті, але це не завдяки якраз ефективній діяльності міської ради, а можна сказати, що навпаки. Це завдяки тому, що йдуть процеси децентралізації, бюджет збільшується кратно, тобто у нас є видаткова частина дуже велика, і як ми бачимо, вона не зовсім ефективно використовується. Я думаю, що колеги мають рацію в тому, що бюджет, сам звіт по бюджету виконання за 2017 рік має дуже багато зауважень. Це його особиста думка, ви його з цього приводу запитаєте самі, але я хочу сказати, що якщо в місті не буде покращуватися інфраструктура, це, що ми зараз робимо, то про яких туристів можна говорити, якщо вони будуть ходити по поламаних дорогах, по
там неприбраному місту, чи по розбитих тротуарах, чи не по освітленому місту. Тому це такі більш, я вважаю, політичні заяви, а не заяви, які стосуються конкретно розвитку нашого міста. На противагу усім супротивам, Ужгород – туристичне місто, яке розвивається в цьому напрямку. Але це заслуга громадськості і аж ніяк не мерії або ж стратегії, заявляє туризмознавець Федір Шандор, який фактично і розсудив депутатів. Це транзитний туризм, це туризм івента, тобто конференц-туристи, зустрічі. В цьому році Ужгород став номер один весільним туризмом в Україні. Тут дешевше приїхати пожити, одружитися, накормити гостей, провести анімацію, ніж у себе зробити це в урбанізованому місті. Тому об'єктивно тут нема заслуги ні влади, ні безпосередньо якихось стратегічних планів. Ужгород туристичний сам по собі. Цікаво, що з цими словами погоджуються й жителі обласного центру. Мені здається, наш Ужгород став дуже туристичним містом, дуже активно розвивається. Багато туристів, кожного дня словаків ми бачимо, угорців. Мені здається, що ми направляємося у правильному шляху і нам треба розвивати такі цікаві локації, ярмарки, тому що вони тільки підігрівають інтерес до нашого містечка. Мені здається, це громадськість більше. Вони організовують фестивалі такі схожого типу і люди активізовуються, беруть участь, будують пряничні будиночки, беруть участь в благодійних різних таких аукціонах. Я нічого нового не скажу, що в основному, я би так сказала, і поклик, і якби атмосферу, і тон задають мешканці. Ну, доказом цього навіть і цей фестиваль, і дуже багато різних фестивалів на протязі року. В основному, по переважній більшості ініціатива належить громаді. Тобто ужгородці хочуть приймати в цьому участь, вони хочуть бачити гостей у місті, і вони задають такий темп, і, зокрема, і міській владі, хоча і вона дійсно останні роки робить для цього хороші зусилля. Освоєно на даний момент 74 мільйони гривень. Передбачено 143 мільйони гривень. Колеги, половина грошей не освоєна. І про це чітко написано в цьому звіті. Які заходи в освіті, в сфері освіти було вчинено за останні 2 роки? Які інноваційні підходи було впроваджено в освіті? Я цього не бачу нічого. Я не бачу жодного курсу, чому у нас не введено бізнес для школярів, чому у нас не введені інші інноваційні курси, чому у нас нема конкурсу стартапів. Торкнувся і наболілого – відсутності стратегії міста ось уже майже 2 роки. Але, як нам пояснює Ольга Травіна, це питання вирішено. Затримка полягала у проведенні тендера, у якому за правилами мали взяти участь мінімум 2 представники. Перший був тільки один, вдруге бажаючих взагалі не було. І тільки з 3-ї спроби вдалося його таки провести. Переможцем став Національний інститут стратегічних досліджень при президенті. Тож робота розпочнеться вже січня 2018-го. Представники, які були запрошені і вони взяли участь у засіданні переговорного комітету, відповіли професійно на всі запитання, які були поставлені. Крім того, Національний інститут стратегічних досліджень як потенційний виконавець запропонував набагато нижчу ціну, ніж та, яка була вказана нам в технічному завданні і в умовах, да, по заключенню угоди. Тому поставлена крапка. Розпочиналася сесія зі скандалами та звинуваченнями, а закінчилася фінансами. Чиновники виділили 26 мільйонів на закупівлю громадського транспорту наступного року. Роботу 18-ї сесії депутати продовжать на 2-му пленарному засіданні 21 грудня, під час якого вони розглядатимуть одне з не менш скандальних питань – виділення 1,5 мільйона гривень на службовий автомобіль для мера міста Богдана Андрієва.